До Борщева на вихідні з'їхалось чимало людей. Адже тут, на фестивалі «Борщівська вишиванка», можна поринути в особливу атмосферу і побачити велике різноманіття вишиванок з усієї України. Ми весь час стараємося її побачити, вишивки, люблю сама вишивати, ну і чоловіку сорочку, собі сорочку зробила. Спілкуватися з людьми. Мені здається, що цей фестиваль показує всі наші традиції, гарні вишиванки. Дуже атмосферно тут. Фестиваль подобається тому, що це наша українська творчість. І тут різні види вишиванок, які це наше, народне. Радісно, подивіться, яка молодь весела у цих українських сорочках. Це дуже приємно, це дуже тривожно, це дуже зворушує. І я дуже радий, що Україна відроджується, що відроджуються наші українські традиції. На святкуванні більше 200 колективів, а це понад 1000 людей продемонстрували свої співочі і танцювальні таланти. Вони дають можливість нам повернутися і оцінити нашу самобутню культуру. Відродити нашу культуру вишиванку, яка є елементом нашої духовності. А з іншої сторони, проявити свій хист, вміння, співати і танцювати. Окрім цього, у Борщеві відбувся фестиваль борщів. Господині з усього району готували традиційну українську страву за своїм рецептом. Буряк, столовий, морква, картопля, ребра, свинячі, сметана, все і любов. В середньому кожна команда приготувала до 80 літрів борщу, а до нього частували смачними пампушками. Дуже смачно. Також у Борщеві було чимало цікавих локацій. А окрім цього, на фестивалі зафіксували ще й рекорд України. Найдовший вишитий маршрут вишитої карти України. Більше про святкування у Борщеві дивіться у наших сюжетах «Провінційних вістей».